Сьогодні 34 канал не лише розповідав, що відбувалося у місті, а й робив сам подарунки. Хто став щасливчиком, який отримав вітання від нашої Юлії Дронник? Дивіться далі. Пологовий будинок – це місце, де з'являється нове життя. Дуже багато людей вважають його найщасливішим місцем. А от для Надії Краснопільської сьогодні подвійне щастя. Вона народила доньку на день народження міста. Що ми її і вітаємо, і вручаємо їй традиційний презент. Надію, ми вас вітаємо. Бажаємо вам та вашій доньці всього самого найкращого. Будьте щасливі, будьте здорові. І нехай ваше життя складеться так, як вам цього захочеться. Можете кілька слів сказати, побажати чогось, як молода, новоспечена мама. Так, на русском языке, если можно. Вот. Тоже хочу, в свою очередь, поблагодарить. Спасибо большое, очень приятно. Вот. Хочу поздравить тоже мой и наш любимый город с этим прекрасным праздником. Процветание, всем добра и мирного неба над головой. Дякуємо вам, велика Надія, за ваші побажання. А всім нашим глядачам я бажаю особисто від себе, щоб у кожну оселю також прилетів лелека. І у цій оселі з'явилася дитина, якщо ви цього бажаєте. А також я вас спонукаю до того, щоб ви залишалися завжди із 34-м телеканалом. І буде вам щастя!